Подобалась атмосфера на стадіоні, сам стадіон, ну, газон. Хотілося б, щоб він був пошвидше, щоб трава була покоротше, тому що ми привикли грати на більш такому газоні, де трава менше пострижена, нижче пострижена, і м'яч швидше ходить. А так дуже подобається, дуже уютний стадіон, і ну, дуже тут, так можна сказати, атмосфера хороша, футбольна. Уютно стадіон на Болоні, поле, я думаю, вважаю, що в дуже хорошому стані. Ну, єдине, що, може бути, чуть жувалася, трава висока була. А так, в принципі, і погода сьогодні, все було, як би, супер, і болельщики були, хоча товариська гра, в принципі. Ну, у нас і даса Болоні, як би, ігри такі, і тренер перед ігрою говорив, що такі... Очень цікаві ігри. Я задоволений. Ми в першому таймі спробували нову схему, нове сочетання гравців. Да, другий тайм у нас більше вийшло, тому що ми звичайно грали в звичайному своєму стилі. Так що тут є об'єктивні причини, чому перший тайм вийшло такий сумбурний, а другий якісний. Так що йдуть збори, пробуємо щось нове, щось все. Будемо вчитися, роботи, тренер підкаже, що неправильно, що правильно зробили.